Воїни Дніпра, цінності, мотивації, смисли є другою книгою Ірини Реви, в якій музейниця продовжує досліджувати тему російсько-української війни на Донбасі. Обрала її з особистих причин. Чоловік Ірини, Олег Репан, пішов на фронт в 2014 році. І щоб хоч якось пережити це, вона почала фіксувати ці події як науковець. Але чим більше Ірина спілкувалася з військовими, то дедалі сильніше помічала. Такі люди між собою чимось схожі і цим же одночасно відрізняються від решти середньостатистичних громадян. Власне, це спостереження і лягло в основу книги. Психологи кажуть, що є такий феномен, як травмотрансформація. Коли людина потрапляє в якусь травматичну ситуацію, то її особистість може зазнати змін. І ці зміни можуть бути або вгору, або вниз. І от, ну, мені здається, саме в цьому збірнику мені так пощастило, напевно, тому що така була вибірка. Це люди, які, ну, швидше вийшли оновленими з цих подій. Авторка намагалася зібрати повний портрет людей, які першими пішли в АТО в 2014-2015 роках, дізнатися, як вплинула на них війна та чи змінилися після неї їхні цінності. Ірина опитала 11 бійців і побачила, що для них після війни матеріальні цінності поступилися іншим – сім'ї та здоров'ю. Також прийшло усвідомлення плинності життя і з'явилися нові риси, притаманні всім її респондентам – відповідальність, почуття справедливості, повага до інших. Ми переходимо від отих цінностей, які існують в нашому суспільстві, про те, що гроші і влада – оце є успіх. Переходимо до таких цінностей, коли успіх – це самореалізація, успіх – це знайти себе в світі, успіх – це бути корисним, щось створювати, давати людям. От, тобто, ну, більш такий гармонійний варіант. Власне, звідси і така назва книги «Воїни Дніпра. Цінності, мотивації, смисли». По одному примірнику видання отримав кожен із респондентів Ірини. Серед них – Анатолій Родіонов. Він був у зоні бойових дій з серпня 2014 по кінець 2015 року. Спочатку в 43-му окремому мотопіхотному батальйоні «Патріот», а потім в 13-му – «Чернігів-1». Результатом співпраці з Іриною задоволений. Військовослужбовець каже, можливо, ця книжка покаже диванним патріотам, як усе там було насправді. Це дуже корисно, і тим більше у нас підростає покоління. Я дивлюсь на свого онука, на Ілюшу. Він все це добре розуміє. От. Він розуміє, де ворог, що дід комбат. За цю роботу вдячний Ірині й інший респондент Віктор Шевченко, також мобілізований під час першої хвилі. Він служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Можливо, колись з часом в суспільстві буде от запит саме на таку роботу, бо зараз це ще якісь, ми ще в цьому стані перебуваємо і для нас можливо, ще в цьому живемо і ми ще якось не замислюємося над важливістю, важливо цих думок і те, що люди можуть викласти в цьому інтерв'ю. Так, зберегти образ цих людей, їхні цінності, показати, якими бувають люди – ось мета цього наукового твору. Ознайомитися із ним можна лише в електронному варіанті на сайті Інституту нацпам'яті. Книга у вільному доступі. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.